Львові під час пожежі вщент вигорів автомобіль. 17 травня у місті Львові близько 1-ї години ночі по вулиці Холодна відбулося загоряння автомобілю «Opel Vivaro». До місця виклику виїхали рятувальники Державної пожежної рятування частини села Брюховичі. Внаслідок пожежі автомобіль було знищено повністю. Обставини події та причини виникнення пожежі встановлюються. Львівські патрульні завдяки оперативним діям по гарячих слідах затримали грабіжників. О 6-й годині ранку на лінію 102 надійшов виклик від перехожого з вулиці Січових Стрільців, якого попросив зателефонувати до поліції невідомий чоловік з травмою голови. На вулиці Огієнка патрульні побачили трьох чоловіків, схожих за описами. Ймовірні зловмисники, побачивши поліцейських, почали розбігатися у різні сторони. Один з грабіжників, тікаючи, викинув телефон. Патрульні наздогнали та затримали одного зловмисника. Тривають слідчі дії. Поліцейські встановлюють обставини. 17 травня близько 15 години по вулиці Полія відбулося загоряння альтанки, яка розміщена в колишньому закладі «Старий маяк». Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Знищено альтанку площею 10 квадратних метрів. На місці події працювали підрозділи ДСНС, швидка медична допомога та патрульна поліція міста Львова. На ліквідацію пожежі рятувальникам знадобилося не менше 10 хвилин. Обставини з'ясовуються. У Львові відбулася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої автомобіль перекинувся на дах. 17 травня по вулиці Зеленій близько 11 години трапилася дорожньо-транспортна пригода. Легковик внаслідок зіткнення з іншим авто перекинувся на дах та просунувся декілька метрів по проїжджій частині. На місці події працювала патрульна поліція міста Львова та швидка медична допомога. Обставини автопригоди з'ясовуються. 16 травня перестало битися серце дівчини, яка боролася за життя після ДТП в Польщі. Анастасія Кочеткова з Кам'янця Подільського, яка була серед пасажирів постраждалих в аварії українського рейсового автобуса в Польщі, померла. 5 березня автобус рейсом із польського міста Познань до Херсону з'їжджав із автостради, врізався в електропоглинальний бар'єр та злетів у придорожній рів. Тоді 5 людей загинули. В автобусі перебувало 57 людей, які є всі громадянами України, із яких двоє водії. Анастасія Кочеткова була пасажиркою, яку спочатку помилково назвали 6-ю жертвою автокатастрофи. Співчуття рідним.